серед постійної напруги. Спорт підтримає тебе. Прямий ефір 24-го триває. Дякую, що ви разом із нами. Мене звати Андріана Кучер. І далі в цій студії наступні 2 години я проведу разом із вами. Будемо говорити про головне станом на зараз і вже аналізувати 794-ту добу повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Ну, починаємо із чергової масованої атаки російських терористів по території нашої держави. В ніч на сьогодні рашисти пошкодили інфраструктуру у 2 західних областях. У Харкові завдали удару по території великої лікарні. Тож, в ніч на сьогодні Росія завдала масованого ракетного удару по енергетичних об'єктах України, використавши бомбардувальники Ту-95МС, винищувачі МіГ-31К і кораблі в Чорному морі. Командувач повітряних сил Збройних сил України Микола Лещук повідомив, що Росія атакувала Україну 34 ракетами. Силам протиповітряної оборони вдалося збити 21 із них. Серед ракет, які застосовувала Росія, по-перше, 9 крилатих Х-101Х-555 із літаків стратегічної авіації Ту-95МС росіяни запустили ракети із Саратовської області Ерефії. Далі окупанти використали 9 керованих авіаційних ракет Х-59, Х-69 із повітряного просто Білгородської області та з акваторії Азовського моря. Крім того, 2 зенітні керовані ракети С-300 із району Білгородської області випустили росіяни, а також 2 крилаті ракети «Іскандер-К» із тимчасово окупованого Криму. Також терористи цього разу задіяли і аеробалістичні ракети «Кинджал». Всього їх було 4 і запускали їх традиційно із літаків «Міг-31К». Пуски проводилися із повітряного простору Розянської та Тамбовської областей Ерефії. Ну і крім того, вперше за досить тривалий час окупанти запустили 8 крилатих ракет «Калібр» із акваторії Чорного моря із підводних човнів. Сили протиповітряної оборони знищили 6 крилатих ракет Х-101Х-555, 8 керованих авіаракет, 1 крилату ракету «Іскандер-К» і 6 крилатих ракет «Калібр». Також у Збройних силах України прокоментували, власне, удари росіян із підводних човнів під час обстрілу по Україні. Як я вже сказала, це відбулося вперше за кілька місяців. І, власне, речник Військово-морських сил України Дмитро Плетенчук говорить про те, що ворог використовує субмарини нечасто, бо боїться, що їх можуть вразити українські сили оборони. Наразі, за даними Плетенчука, 2 ці субмарини, які сьогодні запускали ракети по українській території, знаходяться недалеко від пункту базування Новоросійськ. Послухаємо детальніше. Вони бояться. Якщо б вони були впевнені на 100% у своїх здібностях, то субмарини виходили б частіше. Вони вийшли нещодавно кілька разів для того, щоб перевірити, наскільки це можливо. Це застосування було очікуваним. Звісно, ворог намагається якось повернути хоч якийсь функціонал Чорноморському флоту, бо вони зараз сховалися на базі в Новоросійську і там перебувають. Коментуючи, скільки часу потрібно ворогу для того, аби переозброїти ці підводні човни, для того, аби вивести знову ракетоносії, Плетенчук сказав, що це зробити технічно нескладно, але у росіян інша проблема – наявність безпосередньо обладнання. Зокрема, для того, аби завантажити на субмарину відповідні ракети, за його словами, субмарина має піднятися на поверхню, це вже додатковий ризик для російських суден. Завантаження відбувається у надводному положенні, і спецкраном на горизонтальному лафеті ці ракети опускаються до рівня підводного човна, де вже їх у горизонтальному положенні завантажують на нього. Ну і, власне, з таким обладнанням у росіян зараз деякі проблеми з їхньою наявністю. В будь-якому випадку будемо стежити за тим,
коли росіяни знову почнуть виводити якраз свої субмарини у Чорне море для того, аби завдавати ракетних ударів по території нашої держави. Я зазначу, що вперше, дійсно, за досить тривалий час росіяни вдалися до, зокрема, використання цього типу озброєння. Далі, ще будемо говорити про використання росіянами аеробалістичних ракет «Кинджал», які українським силам дуже важко збивати. Більше того, на тих напрямках, які атакували Росії якраз «Кинджалами» сьогодні, недостатньо систем «Петріот», заявив речник повітряних сил Збройних сил України Ілля Євлаш. Він зазначив, що окупанти певний час накопичували резерви, а під час масованої атаки завдали ударів ракетами, ну, по-перше, «Калібр» з акваторії Чорного моря, про що я говорила раніше, а також інтенсивно атакували ракетами зі стратегічних бомбардувальників Ту-95, вперше, до речі, після знищення Ту-22М3. Ну і, власне, також, за словами Євлаша, він прокоментував, власне, російські удари ракетами «Кинджал». Послухаємо. Це доволі складна зброя, яку складно збити. Свою ефективність довели тільки певні засоби, які в нас є. Ефективно протистояти можуть «Петріот», але, на жаль, на тих напрямках, де відбулися влучання, у нас не вистачає цих систем. Ну і речник підтвердив, що окупанти вже певний час не запускають дрони «Камікадзе» «Шахет» і зауважив, що у ворога має бути стратегічний задум щодо цього. Євлаш зазначив, що сили протиповітряної оборони збили 6 із 8 російських калібрів, але для 100% ефективності також необхідна допомога наших партнерів із комплексами протиповітряної оборони різного радіуса дії. Напередодні президент України, нагадаю, Володимир Зеленський, казав, що нам потрібно 25 систем «Петріот» або їхніх аналогів, аби повністю захистити повітряний простір нашої держави. Зеленський також наголошував, що якби Україна мала достатньо «Петріот», Росії не вдалося б знищити Трипільську ТЕЦ у Київській області. Ну, а цієї ночі, як заявили уже в Міненерго, російські терористи продовжили, власне, нищити нашу енергетичну інфраструктуру. Окупанти атакували енергооб'єкти в Дніпропетровській, Івано-Франківській та Львівській областях. Також ворог атакував об'єкт газової інфраструктури. Зазначається, що в Західній області, але не деталізується, де саме. Ну і є пошкодження на об'єктах генерації електроенергії. На одному з об'єктів постраждав начальник зміни, енергетик отримав контузію. Audatec заявили, що серйозно пошкоджено обладнання на 4 теплоелектростанціях. Попередньо є постраждалі. Енергетики зараз намагаються ліквідувати наслідки атаки. Також у ДТЕК додали, що з початку повномасштабного російського вторгнення ТЕС компанії потрапляли під обстріли понад 170 разів. Щодо Львівщини. Голова тамтешньої обласної військово-цивільної адміністрації Максим Козицький повідомив, що росіяни атакували область крилатими ракетами та аеробалістичними ракетами «Кинджал». 3 ракети збили бійці повітряного командування «Захід», але, на жаль, є й влучання. Там почалися пожежі на 2, зокрема, об'єктах критичної інфраструктури у Стрийському та Червоноградському районах. Жертв і постраждалих внаслідок цієї атаки, на щастя, немає. Про відключення електроенергії поки не йдеться, але очільник регіону закликав економити електроенергію. Послухаємо, чому. Лише цієї ночі окупанти атакували об'єкти енергетичної інфраструктури у Дніпропетровській, Івано-Франківській та Львівській областях. Енергосистемі важко втримати баланс виробництва і споживання. Маємо допомогти. Щоб не довелося застосовувати погодинні відключення, будь ласка, не вмикайте енергоємні електроприлади з 19 до 22. На Прикарпатті, тобто в Івано-Франківській області, російського обстрілу зазнав об'єкт критичної інфраструктури. Там також почалася пожежа. За словами очільниці Івано-Франківської обласної військово-цивільної адміністрації Світлани Онищук, ніхто, на щастя, не постраждав.
Ну і вже сьогодні в день Росія вдарила по об'єкту біля Дніпра. Там розпочалася пожежа, поки більше деталей немає. А вночі у Зеленодольську Дніпропетровської області внаслідок російської атаки окупанти пошкодили об'єкт енергетичної інфраструктури. Там ушпиталили 39-річного чоловіка. Так само російські терористи пошкодили заклади освіти і медицини, культури та житлові будинки в громаді. Там зараз перебої з водопостачанням, повідомив очільник міської територіальної громади Дмитро Невеселий. Також у Дніпропетровській та Донецькій областях короткостроково впродовж останньої доби вимикали високовольтні повітряні лінії, а на Донеччині знеструмлювалася шахта. У той момент працівників під землею, на щастя, не було, і підприємство уже заживлене. Все це наслідки російських безперервних, можна сказати, обстрілів нашої енергетики. Також у Міненерго сьогодні додали, що графіки відключень у Харківській області та для промисловості у Кривому Розі досі діють. Щодо Харківщини, то за даними Нацполіції, окупанти сьогодні вночі обстріляли територію лікарні у Салтівському районі міста Харкова. Атаки окупанти проводили із зенітних ракетних комплексів С-300, вдарили приблизно опівночі. Ракета, на щастя, влучила у землю між корпусами, внаслідок чого утворилася вирва. Але якби ракета відхилилася всього на кілька метрів, наслідки могли бути б набагато гіршими. Бо на момент атаки в лише одному корпусі перебували 60 пацієнтів та 5 співробітників. Це відділення психіатричної лікарні, і там постраждала одна пацієнтка. Також пошкоджено будівлю лікарні, харчоблок та сам корпус. Ну і наразі ремонтують водогін, який забезпечує водою цю психіатричну лікарню. Роботи з відновлення будуть тривати ще кілька годин, сказав журналістам трохи раніше міський голова Харкова Ігор Терехов. Зараз працюють наші комунальні служби, бо перебитий водогін, який заживлює водою ці об'єкти, десь за декілька годин займе відновлення. Чому сюди? Сказати неможливо. Тут завжди лікувалися люди з психічними хворобами. Так цинічно обстріляли цей об'єкт, коментувати це неможливо. Щодо поранених, щастя, що влучання між корпусами. Якби було влучання у корпуси, то в корпусі поруч перебували 63 людини. Детальніше про наслідки нічної атаки по Харкову і області будемо розпитувати у Анни Черненко, нашої кореспондентки, яка долучається до нас безпосередньо з Харкова. Аню, мої вітання. То яка ситуація зараз і що відбувається з електропостачанням? Вітаю, рада чути. Одразу хочу сказати, що от окрім Харкова, у нас, на жаль, сьогодні був ще один обстріл вже в області, неподалік Вовчанська, щойно повідомили в обласній військовій адміністрації. Ворог завдав удару по вантажній машині, скинули з дрону боєприпас на неї, і поранень зазнав водій. Він госпіталізований, і чоловік у важкому стані, тому що от влучання воно було дуже по самій автівці, і відповідно він важко поранений. Сподіваємося, що медики зроблять все можливе, як вже великий досвід у них є роботи з пораненнями різної складності. І одразу хочу сказати, що це вже протягом другої доби, другий такий випадок, коли на цивільні машини, до того це була легкова автівка на Золочівщині, скидають так от з дронів боєприпаси, і окупанти бачать, що це цивільні автівки, що це жодного стосунку до військових вони не мають, але отак прицільно б'ють по цивільним людям, які, зокрема, вчора в Золочівщині розвозили гуманітарний вантаж. Родина постраждала, подружжя, їх 18-річний син. Сьогодні от чоловік на вантажівці поранений через це. Щодо Харкова, дійсно хочу повернутися. Ми сьогодні зранку детально розказували про це влучання біля медкомплексу. І зараз я ще раз хочу показати кадри звідти і наголосити на тому, що це просто вкрай цинічний удар, бо влучання прийшлося між корпусами психологічних відділень. Отут в будівлі, як і ви бачите, на першому поверсі були знаходились пацієнти. Пацієнти в різному емоційному стані. І цей удар, він не міг не сказатися негативно на них. Медикам довелося заспокоювати людей, працювати з ними довго. І, до речі, також хочу наголосити, що удари були два один за одним, дуже прицільно. Інший потрапив біля
харчового блоку. Так виглядає місце, де готували обіди для майже тисячного колективу цього медкомплексу. 900 пацієнтів загалом по корпусах знаходяться і 250 працівників медперсоналу. Так виглядає одна з палат, просто під вікна якої вдарила ракета С-300. Щодо типу озброєння, це попередньо. Ми ще чекаємо остаточного підтвердження, але от станом на ранок наші правоохоронці говорили, що росіяни вдарили знову ж таки з Білгородщини саме С-300 по цій лікарні. Окрім того, хочу сказати, що були перебої тут в кварталі з електрикою, бо є пошкодження енергетичного об'єкту і також водогону. З водогоном, я думаю, от ці години мають вже закінчити роботу, назад подати воду для цього кварталу. А от щодо пацієнтів, дуже було хвилювання, як чи зможуть їх розмістити в інші корпуси, чи будуть переводити до інших лікарень, бо специфіка своя у цієї лікарні. І от ми отримали відповідь від чиновників про те, що людей лишать в корпусах, просто розселять по іншим будівлям, тому що от вони мають знаходитися з тим медперсоналом, який їм допомагає. Ну і також всі комунальні роботи на місці тривають. Я пропоную послухати зараз представників обласної і міської влади, їхні заяви про те, як от зараз справляються з наслідками цього нічного удару. Це прогулочний дворик. Ми тут з пацієнтами гуляємо. Білизну вивішуємо тут. За счет того, що заклад дійсно має свою специфіку, ми не маємо можливості наразі перерозподілити пацієнта по іншим закладам міста та Харкова. Але, звісно ж, керівництво відпрацювало, пацієнти перерозподілені між корпусами цього лікувального закладу. В ті корпуси, де є електропостачання, так, наразі є проблеми з водопостачанням, але також вже організована доставка води і в резервуарах були накопичені, на сьогодні буде і від сьогодні буде доставка води, підвоз. І за рахунок того, що зруйнований харчоблок, на сьогодні харчування у пацієнтів забезпечене, від завтра благодійні організації включилися і вже допомагають, і також пацієнти не залишаться без харчування. Так цинічно обстріляти цей об'єкт, ну, коментувати тут нічого неможливо. Що стосується поранених, на щастя, ви бачили, яке було влучання між корпусами. Це насправді щастя, бо якщо б ці ракети потрапили в корпуси, то було б дуже багато жертв, бо у цьому корпусі перебували 63 людини на цей момент. І ви розумієте, які наслідки можливо були б. І хочу також сказати, що після спілкування з журналістами, ще харківський міський голова Ігор Терехов, він ще раз наголосив, що убезпечити від таких ударів, від поранених і від можливих жертв щоденного майже тероризування Харкова, а може тільки новітнє ППО, про яке постійно, що міський голова, що голова Харківської обласної військової адміністрації на зустрічах з міжнародними партнерами, вони постійно про це нагадують, говорять, що воно вкрай необхідно для Харкова. І наостанок я ще хочу трошки сказати про життя міста в іншому зрізі. У нас триває велика робота з деколонізації. Зокрема, топонімічна комісія днями прийняла рішення про те, що в Харкові буде перейменовано 367 топонімів. Напевно, два з них дуже важливо назвати. Це станції метрополітену. У нас більше не буде Пушкінської. Ми чекаємо підпис мера, що остаточно це вже було погоджено. А замість Пушкінської буде станція метро Ярослава Мудрого і також Південний вокзал буде просто вокзальною станцією метро. Дуже цікаві вулиці з'являться на мапі Харкова. У нас буде і вулиця Василя Вишиваного, і багато цілий перелік літературних назв цікавих. І дуже важливо, що вшанування відбувається вже от сьогоднішніх героїв, таких як Антон Дербілов. Ми розказували про цього чоловіка, який пішов добровольцем служити, і це гарний музикант, це чоловік, який займався міні-скульптурою, і його знає дуже багато в різних країнах завдяки тому, що він виготовляв ці невеличкі фігурки і прославляв в тому числі історичне минуле України. Окремо хочу
про те, що в Харкові також з'явиться вулиця Яни Червоної. Це волонтерка, а потім і доброволиця військова, яка загинула ще до повномасштабного вторгнення. От нарешті дуже довго громада патріотична чекала цієї переназви, назви вулиці. І також дуже цікаві назви, наприклад, Володимира Вакуленка. Ми всі пам'ятаємо і то також розповідали про цю людину, про письменника, якого закатували росіяни під Ізюмом. І от його пам'ять теж вшанують. З цікавих назв, знаєте, з таких не пам'ятних історичних, але символічних, в Харкові з'явиться романтична набережна, вулиця Мрії, вулиця Єдності, замість Робкорівської з'явиться вулиця Журналістів. Тобто цікаві перейменування. Я дуже закликаю містян, от щойно з'явиться повний список з поясненнями, хто ці люди, от на честь яких перейменовують, або на честь вулиць міст побратимів, країн побратимів. Дізнавайтеся, шукайте саме на честь кого ваша вулиця названа, чи сусідня. Це насправді цікава і велика робота. Звісно, є певні зауваження в спільноти щодо певних переназв, але от топонімічна комісія, напевно, найбільший такий етап роботи завершила. Зараз це от останній етап деколонізації, який пройшов в Харкові, він взагалі включає в себе 500 вулиць, це 15% всіх топонімів міста. Далі вже от це буде переймати і дороблювати на рівні обласної військової адміністрації, тому слідкуватимемо. І також, окрім Харкова, перейменування є і в інших громадах. На Дергачівщині у нас з'явиться, зокрема, вулиця Степана Бандери в одному з населених пунктів. Також Василя Стуса з'явиться в Савинцях, має з'явитися замість Пушкінської. Ці переназви, вони на часі, хтось чекав їх багато років, хтось пропонує свої назви. І я думаю, ще от ця робота, вона продовжується. Головне, щоб містяни вчилися сприймати нові назви і цікавилися, чому саме так називається та чи інша вулиця. Дякую, Аня. Спасибі за інформацію, за включення. Друзі, нагадаю, наша колега Анна Черненко долучалася до нас із Харкова, розповіла серед іншого і про чергові ракетні обстріли російських терористів. Сьогодні вночі, я нагадаю, вони атакували безпосередньо обласний центр, зокрема психіатричну лікарню, ракетами С-300. Там постраждала одна жінка. Ну, а крім того, в області так само відбувалися удари впродовж останньої доби. І, зокрема, неподалік Вовчанська, там, на превеликий жаль, відомо і про загиблого. Ми тим часом будемо рухатись далі, поговоримо вже про атаки по російській території. Зокрема, як бідкається російська окупаційна влада, начебто це була наймасштабніша атака цієї ночі. Дронів по їхній території. Отже, СБУ атакувала військовий аеродром та два НПЗ у Краснодарському краю. Про таке повідомляють джерела ЗМІ у силових українських структурах. В ніч на сьогодні Вавовна завітала на військовий аеродром Кущевськ та на Ільїнський і Слов'янський НПЗ. Об'єкти були атаковані дронами СБУ. Атаку на аеродром організувала спецслужба разом із силами оборони. Там, зокрема, розміщувалися десятки військових літаків, РЛС та засоби РЕБ ворога. Російські ЗМІ публікують кадри із нібито аеродрому у населеному пункті Кущевськ Краснодарського краю. У мережі пишуть, що начебто внаслідок атаки були пошкоджені російські літаки. У Краснодарському краї, як повідомляють уже журналісти, зокрема, неподалік військового аеродрому було також знищено склад модулів управління та корекції для авіабомб. Зокрема, повідомляється про те, що російський так званий опозиційний телеграм-канал «Астра» пише, що під час аналізу відео з місця наслідків удару по російському аеродрому Кущевську, який опублікували телеграм-канали, журналісти помітили згорілі та пошкоджені модулі. І це йдеться про модулі управління та корекції авіабомб, як я вже говорила. Так от, їхня кількість та ступень пошкоджень
перепрошую, встановлюється. За інформацією російських так званих опозиційних медіа, пошкоджені були безпосередньо і самі літаки на військовому аеродромі. Ну, а ми будемо чекати вже офіційної інформації з боку українських джерел для того, аби з'ясувати, що там сталося. Далі, окрім, власне, військового аеродрому, дрони СБУ в Краснодарському краї вдарили також і по електрифікаційним та атмосферним колонам Ільського та Слов'янського НПЗ на Кубані. Це ключові технологічні об'єкти НПЗ. За даними джерел, після влучань на аеродромі та нафтопереробних заводах почалися пожежі і евакуація персоналу. Ну і, як зазначили джерела українських медіа в силових структурах, СБУ продовжує ефективно відпрацьовувати по військових та інфраструктурних об'єктах в тилу ворога, знижуючи потенціал Росії для ведення війни. В країна-терориста бавовна палає і буде палати, зазначило там. Ну, і я так само підкреслю, що Ільський та Слов'янський нафтопереробні заводи вже були атаковані українськими захисниками раніше. Ну, і в Міністерстві оборони РФ також відреагували, власне, на ці події. І, незважаючи на те, що місцева влада Краснодарського краю повідомляє начебто про з десяток дронів, Міністерство оборони РФ стверджує, що атаку відбивали, і атака була здійснена начебто аж 66 дронів було використано під час нальоту на Краснодарський край РФ. Тож, ну, цікаво, в даному випадку, звісно, можуть і перебільшувати російські військові для того, аби, знову ж таки, пояснити, чому ж все-таки відбуваються ці влучання і чому їхньому славетному ППО не вдається знищувати ті безпілотники. Ну, і як одне із пояснень, що їх було так багато, аж 66, і це начебто найбільше за весь початок повномасштабного вторгнення, відколи, власне, над територією Росії квітне бавовна, так би мовити. Далі маємо ще гарні новини вже від наших розвідників. Воїни ГУР знищили новітній комплекс «Падльот» за 700 мільйонів. Бійці ГУР успішно вдарили по російській радіолокаційній системі «Падльот». Зазначається, що по РЛС відпрацювала група ГУР «Гуси-9» спільно із військовослужбовцями 15-ї, зокрема, бригади «Чорний ліс». Успішного вогневого ураження завдали по антенно-фідерній установці та дизельній станції, що живила комплекс. За даними розвідників, цю систему ворог використовував для виявлення та передачі координатів цілей російським зенітно-ракетним комплексам С-300 та С-400. Радіолокаційна станція «Падльот» порівняно нова російська розробка. На озброєння армії держави-агресора її почали постачати у 2015 році. Ну і, як зазначається, вартість такої РЛС складає понад 700 мільйонів рублів або понад 5 мільйонів доларів. Як ефективно наші воїни, зокрема розвідники, палять російську техніку, дуже дороговартісну, як я вже зазначала, понад 5 мільйонів доларів вона вартує. Ну і, власне, це якраз представники того начебто славетного російського новітнього озброєння. Що ж, детальніше будемо аналізувати, що сьогодні трапилось на російській території разом із Валерієм Романенком, авіаційним експертом, який долучається до нас в ефірі. Пане Валерію, я вас вітаю, доброго дня. Доброго дня. Отже, почнемо із атаки по Краснодарському краю. Зокрема, що відомо про військовий аеродром Кущевськ і які літаки, власне, там могли розміщувати окупанти і що ще цінного могли там зберігати?
Ну, там розміщується російський 797-й навчальний авіаційний полк, який то є полком, то є 195-ю навчальною базою. Це загалом місце, де росіяни готували і власних пілотів, і пілотів, які мали освоювати типи російських літаків, іноземних там з інших країн. Ну, наприклад, на цьому аеродромі навчали іранських пілотів, да? На літаках як 130. І сподіваюся, що щось попало і по цих. От. Крім того, на цьому аеродромі, власне, проходили перепідготовку, підготовку, скажімо, навчали пілотів російських різних підрозділів користуватися оцими КАБами, бомбами, модулями ОМПК з бомбами там ФАБ-1500 і більших калібрів. Ну, тобто цей аеродром слугував ще й таким пунктом бойової підготовки російських пілотів для нанесення ударів КАБами. Відповідно, тут знаходився склад оцих КАБів і, так би мовити, оптичників. Ці бомби, вони аеродинамічні, бомби ФАБ зразка 62-го року, скажімо так, вони оптичні. Але росіяни використовували 500-ки і 1500-ки зразка 54-го року, які дуже мають погану аеродинаміку, тому на фото з цього аеродрому і на відео можна такі носові оптичники ще побачити від інших типів російських крилатих бомб, фугасних бомб з крилатими модулями. От. Ну і тут при ударі по цьому складу видно, що знищено багато оцих, власне, універсальних модулів планування і корекції ОМПК, які росіяни використовують для скидання КАБів по нашим сухопутним військам. Тобто нашим воїнам на передовій якийсь час буде легше від знищення цього складу боєприпасів. Менше попаде по них. Ну, дійсно, от російські так звані незалежні журналісти, принаймні медіа, показали кадри з цього військового аеродрому, і там ми дійсно бачимо знищені, зокрема, багато знищеної техніки, обладнання. А теоретично, чи можемо ми припустити, от ви кажете, що нашим військовим якийсь час буде легше, бо менше завдаватимуть ударів КАБів, а скільки часу росіянам потрібно було для того, аби відновити, власне, цей аеродром для продовження тих навчань, які вони там проводили раніше? Ну, аеродром загалом не пошкоджений. На відео було видно лише уламки оцих модулів ОМПК. Блоків ОМПК, значить, які модулі ОМПК, да, які, на які підвішуються загалом ці 500-кілограмові, або їх підвішують під 500-кілограмові бомби. Тобто, чи зазнав аеродром ушкоджень, невідомо. Сподіваюсь, що так. От, але загалом поки що таки треба чекати все ж таки супутникових знімків, де, власне, відбулися інші прильоти. Поки що уражено лише склад з ОМПК. Була інформація, що є пошкодження літаків, так. Але поки очікуємо на підтвердження цієї інформації. Угу. А які літаки там могли розміщувати окупанти на цьому аеродромі? Загалом тут розміщуються літаки Су-27 і навчальні літаки Як-130, Л-39, Міг-29. Тобто навчальні літаки – це такий підрозділ загалом авіаційного училища. От. Але, ще раз кажу, тут проходили підготовку на різні типи літаків пілоти з інших країн. Тобто парк може бути ширшим. Крім того, якщо тут, власне, були оці модулі ОМПК, які не скидають ні з Су-27, ні з Мігів-29, а, власне, Су-34, то це може, власне, Кущевська може бути запасним чи оперативним аеродромом для 559-го бомбардувального полку з Морозовська. Також, вірогідно, тут розміщені якісь підрозділів російських бомбардувальних полків, там окрема ескадрилья, з тих полків, які знаходяться, наприклад, там в Челябинській області основні бази, вони теж, їх підрозділи теж перекидалися для участі в війні проти України. І вони розкидані по різних аеродромах.
Ну, мабуть, що Кущевська – один з таких аеродромів. Ну, і ще хочу сказати, що нашим дронам все ж таки вдалося подолати російську протиповітряну оборону, бо поблизу, трохи північніше, в Кореновську, власне, розміщена 777-ма гвардійська зенітна російська ракетна бригада, от, яка мала прикривати цей аеродром і взагалі прикривати Краснодарський край. Але не впоралася з цим завданням. Ну, очевидно, що не впоралась. В будь-якому випадку будемо стежити і чекати вже більш офіційних коментарів від нашої влади, від наших військових, від українських джерел, для того, аби зрозуміти детальніше, що ж там сталося. Ще хочу з вами поговорити про інші типи російської авіації. От напередодні Ілья Євлаш, речник повітряних сил, повідомляв, що в четвер росіяни атакували безпосередньо Кривий Ріг із винищувача Су-57. Це винищувач п'ятого покоління і така дорога іграшка, скажімо так, російської авіації, яку вони берегли раніше від української протиповітряної оборони. То чим можна пояснити використання цього літака? Власне, військовими, ну, в Радянському Союзі це називалося військове іспитання. Тобто обмежена кількість цих літаків поки що, у росіян таких літаків всього 9. Угу. От. І про якесь серійне використання мови бути не може. Бо, скажімо так, літак недопрацьований, він не є ефективним винищувачем п'ятого покоління. Це така спроба зробити винищувач п'ятого покоління, але він не доведений. Не доведений перш за все по озброєнню. От, ну, не по самому озброєнню, там у росіян з цим завжди все дуже добре. То, чим вбивати, вони вміють робити досконало, так? Бомби, ракети, значить, все нормально з цим. А от за радіоелектронним обладнанням цього літака великі проблеми. Крім того, проблеми з двигунами, бо літак має бути зроблений за технологією стелс, тобто його мають не бачити ані радар, ані пасивні сенсори, тепловізори так звані, да, встановлені. Там теплові системи, які здатні виявляти літаки за тепловими потоками від двигунів. Так, двигуни на цьому літаку стоять від минулого покоління, від четвертого, від літаків Су-34, Су-35. Тобто машина недопрацьована, і зараз росіяни з глибини російської території пробують наносити удари по нашим об'єктам з цих літаків. Але так, щоб ці літаки, ну, не були втрачені. Ну, як показує практика, що повітряні судна російські можуть втрачатися і дійсно глибоко в російському тилу. От, зокрема, в ніч на вчора згорів військовий гелікоптер у самій російській столиці, у Москві. На ваш погляд, що там могло статися? Коротке замикання. Значить, дивіться, я б не звертав особливої уваги в Росії. Таких гелікоптерів раз на 2 місяці палають. От. Так що я не думаю, що тут робота ГУР, чи СБУ, чи когось іншого. Ну, будь-яка технічна причина в Росії таке є. Я колись робив аналіз стану російської цивільної авіації, ну, десь, може, там 3-4 півроку тому, значить. Так там гелікоптер такої розмірності, ну, там Мі-8, К-32, да, він розбивався раз на 2 місяці. Вони втрачали раз на 2 місяці. Бо зараз там великі проблеми з двигунами. Раніше до всіх цих типів, і Мі-8, і того згорілого К-32, двигуни до них випускала Мотор Січ. Там часто робила і завод Санкт-Петербургу, там Клімова, да, випускав ці двигуни. Але вони робили їх в основному з українських комплектуючих, від Мотор Січ. Зараз це вже виключено. Тому зараз росіян підуть суцільні проблеми з двигунами до гелікоптерів. Вони будуть горіти, вони будуть падати, вони будуть, значить, там призводити до різноманітних катастроф. От, ну, те, що вони замовляли, те вони нарешті будуть отримувати.
Ну так, в побільшій кількості хотілося б. Але от що точно робота нашого ГУР, так це, власне, знищення російського новітнього комплексу «Падльот». Сьогодні наші розвідники, так би мовити, похизувалися цією здобиччю і заявили про те, що цей комплекс коштує 700 мільйонів рублів або 5 мільйонів доларів. А що в цілому про нього відомо? І от знаєте, буквально вчора, якщо я не помиляюся, Шойгу говорив про те, що російська зброя начебто вже довела свою ефективність і перевершила західну зброю. Але зрештою ми бачимо, що ось це російське новітнє так зване озброєння все ж таки стає цілями наших військових. Ну так, розумієте, ці радіолокаційні станції, вони дуже вразливі. Вони, самі розумієте, значить, вони не броньовані, там суцільна радіоелектроніка, вони займають площу серйозну. Вони помітні, бо цей самий «Падльот», про який ви питаєте, в нього антенна там мало не, ну, понад 20 метрів. Ну, не сама антенна, вона на щоглі піднімається, так що бачите якнайдалі. Загалом, це станція найбільш небезпечна для наших безпілотників і крилатих ракет «Шторм Шедоу», які ми використовуємо. Чому? Вона спеціалізована для виявлення цілей на малих висотах. Вона так собі, в неї максимальна висота виявлення всього 10 кілометрів. От, по висоті. Ви цілі, що понад 10 кілометрів, вона не виявляє. Але от, значить, по малих цілях вона працює дуже добре. От тому ці радіолокатори цього типу треба знищувати в першу чергу, якщо ми, бо єдине, чим ми можемо діяти по об'єктах Російської Федерації, це наші безпілотники. От. Тому, власне, ці станції треба нищити в першу чергу для того, щоб наші безпілотники могли прориватися в глибину російської території. Ну і наші розвідники, як ви показуєте, успішно з цим завданням впоралися. Та, з чим величезна вдячність і вам. Дуже дякую, що долучились сьогодні до нашого ефіру. Нагадаю, друзі, Валерій Романенко, авіаційний експерт, був з нами на зв'язку. Зокрема, ми якраз і розбиралися в тому, що ж трапилося в Краснодарському краю Росії. Там, як стверджує російська окупаційна влада, начебто аж 66 безпілотників атакували регіон. Зрештою, відомо про влучання у два НПЗ, а також про пожежу на військовому аеродромі Кущевськ. Як мінімум, стало зрозуміло, що там вразили військовий склад, де знаходилися спеціальні модулі для керованих авіабомб. І от, зокрема, якщо я не сказав в нашому ефірі Валерій Романенко, тепер нашим військовим на передовій стане трохи легше, тому що росіяни не зможуть так активно якийсь час використовувати каби, якими дуже шкодять дійсно нашим позиціям. Ну і, зокрема, на цьому аеродромі так само розміщувалися різні корпуси, і відбувалося навчання безпосередньо тих льотчиків, які пізніше і скидали каби із російських літаків. Що ж, на цьому поки будемо завершувати, але прощаюсь з вами ненадовго. Після нетривалої паузи ще повернемося, попереду багато важливих тем, тому залишайтеся разом із 24-м.